За кораблі я взявся давно, вже більше 20 років, мабуть, 25 років. Ще Марі та... була дуже маленька. Дуже маленька. Рік десь Марійці був. От, і стало таким, та якби, захопленням. Крім тим, що я працював інженером-конструктором. У мене досвід роботи з столяром доволі великий. То для мене це не важко робити. Треба мати врівноважений характер. Особливо під час роботи, тому що, як ви бачите, деталі маленькі, вся ручна робота. І треба бути спокійною людиною переважно, щоб робити такі речі. А це архітектура корабля спереді. Вона відрізняється, наприклад, це носова фігура спереді. Це галіон іспанський, називається Нептун. Ну, а вже, зверніть увагу, вже архітектура його ззаді відрізняється вже. Ну, от, балкони тут, надбудови всілякі. Всередині також, от, якщо подивитися, це баркас називається. Цей корабель теж він недороблений трошки. Можливо, це ще якось з дитинства, що колись, як я бачив фільми, там людина-амфібія, там ще якісь фільми, от, чи читав книжки про кораблі, про подорожі. Ну, оскільки я Луцьк, це місто таке не морське, то в мене воно залишилось так просто в уяві такі, ще з дитинства. Дружина вітрила, шиє, дочка робить всі прикраси на кораблі, русалки, Нептуна, ну таке. Через те, що у нас зараз, як вам сказати, життя трошки складне, м'яко кажучи, то люди мають свої захоплення якісь. Одні захоплюються рибною ловлею, рибаки, рибалки, інші мисливці, ще хтось там ще щось робить. А в мене захоплення таке, це робити кораблі.